Як розповідає авторка збірки, саме ця книжка досить етапна в її житті, адже половина віршів писалася в Києві, а частина була написана вже у Полтаві. Загалом за півтора роки Юлія Манойленко написала близько 200 поетичних творів. Дуже багато віршів саме під час карантину написані на Ворсклі. О 4-й годині ранку я вставала. Туди ходила, зустрічала світанок і там писала вірші. Так що саме я щаслива і дякую долі, що саме живу біля цієї річки. Незважаючи на те, що у віршах поетеси історичний напрямок, тема духовності є домінуючою у її збірці. Навіть назву «Слідами смальти» авторка обрала не випадково, адже смальта – це кольорове скло, яке застосовували для виготовлення мозаїк. Зокрема, таким викладена Оранта в Софії Київській. Передмову до збірки написав архієпископ Афанасій. Він зазначає, що усі її роботи душевно глибокі, адже тут проповідуються вічні цінності. Юлія, як, мабуть, ніхто інший в українській поезії, поєднала землю, душу і небо. І в цій триєдиності вона і сама живе, і творить свою поезію. Тут безмежна любов до рідної землі, до рідного краю, до України, до Бога, до Господа, до Пресвятої Богородиці, і все це от такому об'єднанні творить оте чудо, яке називається поезія Юлії Манойленко. Поетеса натхненно читала вірші, відверто говорила про творчість у колі друзів, сім'ї і причетних до видання цієї книги. Також Юлія Манойленко потішила шанувальників новиною, що незабаром почне працювати над новою збіркою. Івана Бурлака, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».